Іграшки, солодощі, настільні ігри та канцелярія. Ось такі подарунки для дітлахів зібрала телевізійна родина відкритого. Зараз ми все це зберемо та відвеземо на фабрику Святого Миколая. Там гостинці спакують і відправлять малечі. З усім цим добром відправляємося до місця, де розподіляють подарунки. Дніпровська філія фабрики Святого Миколая на проспекті Дмитра Іверницького, 119А. Помічники казкового дідуся вже 11-й рік поспіль збирають, фасують та доставляють гостинці дітям. До їх лав долучилися і ми. Та перед початком – інструктаж. Коли береться пакетик, на ньому є ниточка. Ниточка – це ми пишемо номер маршрута і обозначаємо якою-то ниточкою, щоб маршрути не путались. Цвіт, допустимо, якийсь, щоб легше було шукати. І коли ви берете от пакет, ви читаєте «Софія, 11 років». Ви повинні в пакет положити три компоненти – канцтовари, ігрушку і сладості. Наповнювати святковий гостинець – справа відповідальна і непроста. Адже потрібно спробувати вгадати вподобання дитини, спираючись лише на її вік та стать. Я готую подарунок хлопчику Назару, йому 3 роки. Зараз підберемо йому іграшку. Ось така, я думаю, підійде. Так, ще нам потрібні солодощі. Так як малечі не можна шоколаду, то з всього цього різноманіття я візьму ось таке тістечко та сік. До подарунку додаємо ще дитячу книжечку. І на згадку ще напишемо, що це від телеканалу «Відкритий». Подарунок готовий. Найближчим часом він дістанеться свого адресата. Волонтери для зручності визначили 64 маршрути за місцем проживання дітлахів. Кажуть, вже для 38 з них пакунки готові. Проте волонтерських рук все одно не вистачає. Не вистачає подарунків, не вистачає складових, які ми плануємо покласти в кожен пакет кожній дитині. Тому я маю велике прохання до всіх небайдужих. Хто чим має, хто має гроші грошима, хто має подарунки подарунками, хто має час, приходьте до нас і допомагайте. Цьогоріч подарунки від Святого Миколая отримують 2000 дітей Дніпра. Із родин учасників АТО, переселенців, малозабезпечених та багатодітних родин, а також малеча з інвалідністю. Волонтери збиратимуть презенти до 17 грудня, тож всі бажаючі ще можуть долучитися до акції. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».